селище Таврійської Запорізької області. Тут знаходиться найбільша соціальна установа регіону – психоневрологічний інтернат з геріатричним відділенням, де цілодобово надають допомогу людям з розумовими та фізичними вадами. Нині тут живе 450 підопічних віком від 18 років. Це люди з інвалідністю, з психічними захворюваннями, люди похилого віку. Перебування у закладі безкоштовне. Всі витрати фінансуються з обласного бюджету, а персонал та керівництво повністю замінює підопічним родину, адже більшість з них самотні. Тут їх забезпечують всім необхідним, починаючи від чотириразового харчування і закінчуючи дозвіллям. Ми проводимо для осіб, які, скажімо, можуть це сприймати, проводимо екскурсії до міста Оріхова, до Запоріжжя, возимо на всякі концерти, запрошуємо в установу творчі колективи. Деякі підопічні організовують дозвілля самі. Наприклад, шиють, вишивають та в'яжуть. В інтернаті є медпункт, власна кухня у житловому корпусі та санвузли. Підопічні по кілька живуть у кімнатах. Тут є ліжка, тумбочки та шафи. Всіх повністю забезпечують постільною білизною та одягом. Є тут місце і для мрій. Зініханайте і замушуйте. Подивитися на умови проживання в інтернаті та поспілкуватися з підопічними приїхали представники обласної ради. Побачили й тих, хто перебуває в інтернаті на платній основі. Це люди похилого віку, які живуть у геріатричному відділенні. Їх перебування тут коштує родинам близько 5 тисяч гривень на місяць. Живемо. Кормять вас хорошо? Нормально. Санітарочки допомагають вам? Так, як же. За словами представників обласної ради, психоневрологічний інтернат є найбільшою установою у Таврійській громаді. Заклад забезпечує роботою більше 200 людей, а до бюджету громади сплачує чи не найбільші податки. Близько 2 мільйонів вони платять тільки в громаду. Ця громада невелика, тут проживає всього-навсього більше 4 тисяч мешканців. І в цьому закладі працює 280 чоловік, значить, тут фактично вони дають робочі місця цієї громади. Однак з початку цього року доля підопічних інтернату, а також персоналу – під питанням. З 1 січня набув чинності закон про соціальні послуги, який обмежує кількість категорій підопічних, які можуть перебувати тут безкоштовно. За словами представників обласної ради, більше половини людей, згідно з новим законом, повинні будуть сплачувати своє перебування або мають покинути інтернат. Це дуже обмежує кількість категорії осіб, які мають право безкоштовно отримувати соціальну послугу. Решта осіб, які і нині тут перебувають, мають платити за своє перебування або диференційовано, ще не зрозуміло, як і за якими тарифами, або взагалі за рахунок своїх коштів або за рахунок третіх осіб. Проблемним також є те, що закон посилає до методики розрахунку середнього сукупного доходу, яка ще не затверджена. Тобто пройшло майже 7 місяців і у нас опинився цей, в тому числі, заклад і всі заклади такого типу по всій території України у правовому вакуумі. Нині заклад не може приймати нових підопічних, а також прорахувати вартість оплати для людей, які вже тут живуть. Перебування однієї людини у подібних інтернатах може коштувати від 5 до 8 тисяч гривень за місяць. Цю проблему необхідно буде вирішувати невідкладно, тому що особи, які проживають тут, вони мають право отримувати в повному обсязі соціальні послуги, і це є їхньою домівкою. Поки що люди тут живуть, як і раніше, а заклад утримується коштом обласного бюджету. Коли запрацюють нові законодавчі норми, та де та на яких умовах житимуть підопічні – невідомо. Юлія Пасько, Віталій Подолян, Оріхівський район, ТВ5.